7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Минулої доби на Донбасі ворог 7 разів відкривав вогонь по українських позиціях. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Тричі прилітали заборонені калібри. Окупанти стріляли з мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Неподалік Авдіївки, Новоселівки, Другої, Опитного, Невельського та Лебединського. Серед наших захисників ніхто не постраждав. Російські бойовики обстріляли реактивними снарядами Орлівку, що за 10 кілометрів від прифронтової Авдіївки. Мирне тилове селище стало мішенню для ворожих градів кілька днів тому. Репортаж Ірини Баглай. Донбас заливає дощем, і в окопах ось такі справжні річки, що мені, як цивільній людині, спочатку важко навіть уявити, як їх подолати. В таку погоду наші бійці особливо насторожі, тому що противник своїми розвідницькими та штурмовими групами під дощ намагається непомітно підійти до наших позицій. Слышимость дуже плоха, і можна в упор подойти к нашій позиції. На передовій усе як за розкладом, перемир'я залишається тільки на папері. Ворог почав відкриті провокації з використанням стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів, гранатометів, підствольних гранатометів. І якщо у міцних бліндажах ще почуваєшся у відносній безпеці, то на спостережних постах діє суворе правило – із-за укріплень не підніматися. Ну, тому що ви стоїте під вогнем противника. Якраз кулі пролітають, от приземляються, от якраз на рівні ваших голов. Простріляні мішки, глибокі отвори від куль нагадують про черговий бій, який напередодні прийняли бійці полку «Азов». Під час таких перестрілок російські найманці-снайпери намагаються полювати на бійців. У них і оптика, і тепловізор, і прицел, і все у них є. Одиночний вистріл снайпера, потім працює пулемет. Либо наоборот, під прикриттям пулемета висовуєшся дати відповідку і працює одиночний снайпер. Щоб ми не могли зрозуміти, куди йде вистріл. Ще одна хитрість, якою не гребують окупанти. Обирають вогневі точки для артилерії поблизу житлових будинків. Вони займають такі позиції, в разі роботи по яких можливі перельоти. Тобто, тому стараємося бути більш-менш обережними. А от селі позаду армійців мешканці відчували себе мішенями бойовиків. Пряме влучання, якби і хати немає. Повезло мешканцю, він залишився живий. Пощастило уціліти і мешканцям села Орлівка. За 10 кілометрів від передової вони встигли забути, як гучно вибухають ворожі снаряди. Та кілька днів тому їхні городи, як і в 2014 році, бойовики зорали ракетами град. Пройшов дощик, було сиро на городі, тому ніхто не вийшов. Раз, два, три, чотири, ну штук сім, там ще у полях ще лежились. Ірина Багле, Богдан Савруцький, Віталій Юденко. Новини із Донецької області. Телеканал «Інтер». Партію американських броньованих машин «Хаммер» розвантажили у порту Одеси. Військова техніка надійшла від Сполучених Штатів і призначена для Збройних сил України. У посольстві США зазначили, що бюджет допомоги Україні з боку Пентагону щорік збільшується. До кінця цього року очікують нового значного надходження американської техніки для потреб ЗСУ. Це вже не перша партія патрульних машин. Їх застосовують у зоні проведення операцій об'єднаних сил. 35 машин, із них 20 броньованих, які підуть в бойові підрозділи, і 15 машин медичного забезпечення. За останній час Сполучені Штати надали нам допомогу, останні роки, більше ніж на 400 мільйонів доларів. Ми отримали протитанкові засоби «Джавеліни», ми отримали, не буду казати по чисельності, сучасні найкращі засоби радіозв'язку. Відсьогодні у посиленому режимі охоронятимуть кордон України. Крім 6 тисяч працівників, які там служать, щодня додатково залучатимуть ще понад 1300. Такі заходи спрямовані на недопущення провокацій і незаконного переправлення зброї та вибухівки. Контролюватимуть також в'їзд до України міжнародних спостерігачів і журналістів, особливо проросійських. Їх пускатимуть лише за попередніми списками та за наявності акредитації у ЦВК. Підозрюваних в організації теракту Надію Савченко та Володимира Рубана вночі звільнили з-під варти. Сьогодні сплив термін їхнього арешту, суд його не продовжив. Обох фігурантів цієї справи затримали торік у березні. Савченко та Рубана звинувачували в підготовці масштабного теракту в рядовому кварталі столиці.
75 дітей шпиталізували в Черкасах через отруєння в одній з місцевих шкіл. Учні скаржилися на різкий головний біль і лоскіт у горлі. За попередньою інформацією, такі симптоми міг спричинити перцевий газ, який розприскали під час уроку в шкільному коридорі. Деталі у матеріалі моїх колег. Хай подивиться одна бригада, яка приїхала перша. Ви забираєте зараз дітей і їжджаєте, так. Ось так терміново проводили евакуацію школярів першої міської гімназії. 18 машин швидкої приїхали за лічені хвилини. Щойно учні почали скаржитись на першіння у горлі та запаморочення, керівники закладу набрали 103. Воно почалося. Горло начало першити, як тільки відкрили двері, щоб подивитися, що відбувалося. А потім я йшла до шкафчика, перекрила рот рукою, а потім думала, що все вже нормально, і вже ходила в бійні. Запишіть. Загалом у лікарню забрали 68 дітей. Тих, кому допомога медиків не знадобилась, викладачі відпустили додому. Максим розповідає, усе почалось на уроці після великої перерви. Діти сиділи в класах та почули якийсь запах, ну і щось почали кашляти. Ну і закінчився урок і пролунав директор у нас там є радіо і каже, щоб ніхто не виходив. Для батьків ця новина стала справжнім шоком. У Оксани в гімназії навчаються троє дітей. Каже, щойно дізналась про надзвичайну подію, одразу прибігла за малечою. Звісно, для батьків будь-яка новина, яка несе загрозу здоров'ю і життю дітей, є шоком. Звісно, це був неприємний стрес, скажімо так. Масове отруєння учнів у Черкасах сталося не вперше. У травні минулого року подібне трапилось у 8-й школі. Тоді діти непритомніли прямо на лінійці. Майже 100 школярів опинились у лікарні. Причини і досі невідомі. Та сьогоднішній випадок заспокоюють медики. На минулорічний не схожий. Симптоматика у дітей геть інша. Симптоми простого газу слізогінного або перцового, так називаємого. Але це діти, їх треба, щоб всіх оглянув лікар в відповідному стаціонарі, тому було прийнято рішення всіх вести туди на обстеження, до обстеження. І, можливо, більше всього, що більшість з них, 90% або 95%, буде відпущені в першу годину. Версію про розпилення газу підтверджує і той факт, що у гардеробі гімназії знайшли 4 порожні балончики. Хто їх використав і навіщо, з'ясовує поліція. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Пожежу у соборі Паризької Богоматері локалізували. Про це повідомляє газета «Фігаро». Водночас фахівці і далі спостерігатимуть за осередками займання, щоб полум'я не спалахнуло знову. За словами рятувальників, основну структуру будівлі повністю вдалося зберегти. Також від вогню врятовано 2 вежі Нотр-Дам-де-Парі. А от скільки врятовано реліквій, поки що невідомо. Нагадаю, собор Паризької Богоматері спалахнув напередодні ввечері, зайнялося на горище і швидко охопило увесь дах. Невдовзі шпиль собору впав. Поліція версії підпалу не розглядає. Пожежники припускають, що загорілися будівельні конструкції, оскільки від початку квітня в соборі тривають ремонтні роботи. Президент Еммануель Макрон пообіцяв народові Франції, що постраждалий внаслідок пожежі собор Паризької Богоматері буде відновлений. Я урочисто заявляю, ми перебудуємо цей собор всі разом. І це, мабуть, частина французької долі. І проект у нас буде на найближчі роки, але я відданий цьому. Відзавтра буде розпочато національну кампанію зі збирання коштів. Новий караван мігрантів прямує з півдня Мексики до кордонів США. Групу з 2000 осіб помітили на одній з автомагістралей країни. Серед біженців переважно жінки та діти. Матері скаржаться на нестачу води і харчів, і памперсів для малят. Попри всі труднощі, люди твердять, що не мають іншого вибору, як шукати кращої долі у США. Мовляв, тікають із батьківщини через насильство та безробіття. У США вручили Пуліцерівську премію – найпрестижнішу нагороду в галузі журналістики. Цього разу відзначили видання Wall Street Journal та New York Times за репортажі про президента США Дональда Трампа. Йдеться про розслідування щодо таємних виплат за мовчання жінкам, які мали зв'язок із Трампом, а також розкриття податкових схем родини президента. Крім того, відзначили журналістів Associated Press за висвітлення війни у Ємені. І нагороду за свої фото та репортажі з М'янми отримала агенція Reuters – але там заявили, що не святкуватимуть, допоки двох їхніх співробітників утримують у в'язниці цієї країни. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.